Доброго дня і доброго здоров'я. От ми сьогодні знаходимося у цьому затишному кабінеті директора фірми «Гріко». Він же є і президентом футзального клубу «Меркурій». І я думаю, обов'язково є така нагода, приємна нам поговорити про цю футзальну нашу команду, тому що «Меркурій» в цьому році досяг, як на мою думку, свого найвищого злету, адже став бронзовим призером чемпіонату України серед команд першої ліги і завоював чи не завоював. Оце ми зараз і вияснимо, право грати у вищій лізі. Тому є мені приємно представити вам наших гостей. Це президент футбольного клубу «Меркурій» Сергій Гиренюк, головний тренер Віктор Млинець і почесний президент Іван Боднар. Отже, давайте розпочнемо з кінця. От, успіх, так чи ні? Вперше команда недовго, в принципі, існує, 6 там скільки років, і от зараз бронзовий успіх, і виграли зону. Іван Іванович, ви як старший, я тут такую, довше були в «Меркурії». Так, я, в принципі, найдовше, я 4 роки в команді, і, в принципі, мені прийшло, випало на мою долю спасати команду, коли команда вже стояла питання, існує чи не існує. І мені приємно, що вона не тільки існує, а на сьогодні має серйозне досягнення, тому що дійсно вперше в історії ми стали чемпіонами західної зони, яка завжди була однією з найсильніших, тому що багато сильних команд на західному регіоні по міні-футболу. І друге, теж приємно, що ми зайняли третє місце в фінальній частині. Але третє місце для нас це не є наше досягнення. Ми не задоволені. Не потолок. Загальному ми не задоволені результатом, тому що ми розраховували, що ми повинні як мінімум грати у фіналі. І це, в принципі, підтверджувала наша перша гра домашня з Херсоном. Але так сталося, що у футболі неможливо підвести гравців на необхідний пік, необхідний час гравців. Але це питання, вже скаже потім головний тренер команди. Тому ми і задоволені, і незадоволені. Ми задоволені грою команди, ми отримали в цьому році масу задоволення. Як глядачі наші, це підтверджували наша явка глядачів на матчі, результати, емоційні матчі були, переживались. І це було видно на наших телеканалах, з вашою допомогою. Так само ми проводили ефіри наші. Трансляції футбольних самі так само з нами переживали, були учасником подій, чудових подій. Тому позитиви великі від гри, що ми дійсно грали. Ми грали атакуючий футбол, цікавий футбол для глядачів. Але, можливо, для фінальної частини цей футбол трошки не підійшов. Можливо, треба було зіграти класичний, практичний футбол, який є у вищій лізі. Іван, ми обговоримо потім весь шлях «Меркурія». Давайте все ж таки дамо слово пану Гореніку. От, ви підключилися і бронзовий успіх. Задоволені? Відчуття? Задоволений не до кінця, так само Іванович сказав. Але тут, як я кажу, м'яч круглий, це є футбол. Це перше. І підвела, я так думаю, в цьому випадку там тренер може більше скаже так далі. Але я думаю, що це підвела самовпевненість і та гра на протязі сезону, які просто бомбили всі команди підряд. І тут оце зіграло таку негативну роль, от іменно в фінальній пульсі, я рахую це саме. Тому що хлопці розслабилися, вони вже зірки, вони вже бомбандири. І деякі просто розслабилися. А в футзалі один-два гравця розслабляються, це зразу автоматично впливає на гру. І от це, мені здається, підвело. Але якщо потім я така людина, і в принципі та людина, яка в бізнесі добуває результату, да, досягає, то вона повинна бачити, я бачу все рівно краще. Тому, коли вже заспокоюся, тому що зразу на емоціях ти, от, ну, третє місце, ну як це ж ми по-любому сильніші, ми дійсно були сильні, ми дійсно могли і мали вигравати перше місце, це однозначно. А тут бах-трах тільки третє. Ну, коли заспокоюся, думаєш, ну, в загальному, слава Богу, це нормальний результат і так далі. І цей результат, ну, я знаю так, що якщо людина добувається результату, вона добувається в усьому. Я би по-другому, в принципі, би не йшов і не брався би з цими людьми до цього, ну, до цієї події, до цього футзалу, до цієї команди, якби я не був впевнений, що ми досягнемо по-любому результату і не будемо в вищій лізі. Це однозначно. Тому що та людина, яка не хоче росту і не хоче далі рости, вона ні в бізнесі, ні в футболі ніколи не досягає успіху. Це такі, якби, у мене бачення таке моє. Да. Ну, Віктор Іванович, ну, тренерський успіх. Тренерський успіх для вас, як колись футболіста, тренерський успіх на футзальній ниві? Ну, я придерживаюсь такого же мнения, как Сергей Николаевич в плане успеха. Я как бы такой максималист. Хочется как бы большего. И этот сезон, я считаю, конечно, это удачный для «Меркурия». И это, можно сказать,
как бы будем надеяться, что это как трамплин для команды, которая завоевала путевку в высшую лигу. И если у нас получится много таких проектов, которые нам предлагают, чтобы их осуществить и чтобы команда играла в высшей лиге, тогда это, конечно, будет действительно шаг вперед. И то, что футзал прижился в Черновцах, в нашем крае, это очевидно, как сказал Иван Иванович, и по посещению, и по отдаче всех как бы руководителей и команды, и всего вместе, что ребята действительно уже готовы играть в высшей лиге. И в любом случае это действительно результат хороший. Вот. Ну, вот я подчеркиваю, что хороший, отличный был бы, если б ми зайняли первое место. Ну, ми почали з кінця, тепер давайте повернемося на початок сезону. От, як вступали в сезон, складова успіху, ви неодноразово, як головний тренер говорили, складова успіху, успішного виступу, саме підготовчий період, він був спланований, чітко витриманий і так далі, завдяки фінансовій допомозі двох президентів, так? Ну, так, да, прежде всего, это, конечно, базовое начало, когда мы фактически никогда так рано не начинали тренироваться. И я думаю, что благодаря этому мы так, можно сказать, на одном дыхании прошли первый круг. Там практически нигде ничего не потеряли. И там и результативность хорошая и на выезде, и дома. И за счет этого где-то мы первый круг обыграли всех своих соперников. Там и Житомир, и Одессу, те, которые явно были фавориты в нашей зоне. Ну, а тепер давайте от, нагадаємо нашим уболівальникам і самі згадаємо, от, як я дуже часто повторююсь, ці чудові миттєвості великого футзалу, тобто саму гру. От, давайте от, більше 100 голів, 114 чи 108? 106 голів забитих. От, давайте от, трошки такий екскурс в першому колі взагалі феєрична гра. Так чи не так? Всі громили. Я тут два слова скажу, потім вже Віктор Іванович більш детально розкаже. По-перше, коли пішов тренер Ожегов Сергій, так, мені особисто, я так само футбол грав, знаю, що таке футбол, і дивлячись на той футбол, що ми грали, да, те саме, я один сезон просто дивився, наблюдав, старався менше говорити, тому що я привик спочатку подивитися, а потім вже якби говорити. І я вам казав Віктору Івановичу, Івану Івановичу, що мені не подобається, як з боку глядачу, мені не подобається сам стиль цієї гри. Це зараз не той стиль. Сергій Михайлович, обичайся, теж не подобається. Він це завжди говорив. Я завжди говорю. Я говорю з Віктором Івановичем. Віктор Іванович каже, ну, я теж не дуже, пам'ятаєш, да? Я не люблю це теж. Захисний варіант. Давайте перебудуємо першу чергу, бо коли Віктор Іванович тільки прийшов, неможливо було різко перебудувати, тому що він прийшов, вже сезон би почався. Це перед цим, не цей сезон, перед цим. Але вже якісь зміни вже помаленьку відбулися. А от зараз ми цілеспрямовано, правильно сказали, що міняємо це. І ви, по-моєму, бачите результати на лице. А вже яким чином і як це все зробили? Я думаю, що Віктор Іванович повинен як професіонал, як професор, можна сказати, да, набагато краще по цьому плані сказати. Громке слово. Ну дійсно, всі помітили, що помінявся стиль гри. Помінявся стиль гри абсолютно. А глядачі як змінилися. Да. І глядачі це помітили, да, спеціалісти, от, і результат прийшов. Віктор Іванович. Ну, я прежде всего хотів би чуть-чуть доповнити те, що сказав Іван Іванович, благодаря городской адміністрації в лице Федорука Николая Трофимовича і Диканюка Святослава Васильевича. Также и Дзевединского, тоже Геннадия Романовича, потому что действительно это те люди, которые нам во всем помогали, и у нас какая команда не приедет, говорит, все отличные условия, говорю, в лице этих людей, ну и многих других, но я говорю именно конкретно, скажем, с тем же Дзевединским мы непосредственно день в день встречаемся, и всегда все, что для нас нужно, всегда все как бы пожалуйста. Так что я просто хотел дополнить по поводу Геннадия Романовича. Ну мы же похвалились, давайте себе хвалить, себе, команду, гру. Ну, тут получается, что мы хвалим того, друг друга, но я вот еще чуть-чуть как бы похвалю, вот, что хотел похвалить. Я когда вот пришел в команду, все равно были такие разговоры. Я все-таки с большого футбола. И футзал я, ну, как бы начинал с команды, но тем не менее у меня как бы свои взгляды на футзал. И были такие моменты, когда там в кулуарах ребята где-то в раздевалке, не, ну сейчас начнем бежать, забегание, там, туда, там, ну, как, короче, с большого как футбола. Как футболь большой. Да, и такие моменты были поначалу.
и скажем, игр, там, даже товарищеских, ребята как бы между собой что-то говорили, даже вплоть до того, что вызвали они на разговор президента, но это я как бы не знал, потом мне сказали. И говорят, ну это как бы, это не то, это, мы же футболисты, мы уже все в порядке. Сергей Николаевич подошел ко мне и говорит, ты ничего не думай, не ломай себе голову, как ты считаешь нужным, так и работай. И тогда действительно это у меня появилась уверенность, потому что ребята там, может быть, и говорили, что-то не так, что-то не то. Но, по крайней мере, сейчас жизнь показывает, что направление действительно правильное. И второй момент, что то, что сказал Иван Иванович, действительно, Сергей Николаевич говорит, ты поедь, учись, поедь там тренерам действительно серьезным. И вот Коля Сыч, который энергию тренирует, сейчас она в финале играет, тот же Гончаренко. Это те тренера, которые, скажем, элита нашего футзала, к которым я поехал, прекрасные люди, которые, что нужно там для меня, вот, там, для команды, какие вопросы, какие там занятия, как, что. Это в каких командах вы были, скажите? Ну, это в энергии я был и в тайме. Давайте ще все ж таки трошки повернемося у виру цих змагань, подій. От. Які матчі найпам'ятні, які найважчі дались, які легше? Ану, от згадайте, от, хто за... Ну, да, я можу сказати, да, наприклад. Мені собі болівальки задали. Запам'ятався, їхав якраз я по бізнесу, їхав в Одесу, і ми якраз грали гру, другу гру відповідь в Одесі. Цей матч, то, що мені особисто запам'ятався, я думаю, не тільки мені, Віктор Іванович. В другому кругі, да. В другому крузі. Тут Одеса програла. На кубок ми не ставили задачу, ми програли на кубок, ну ми дійсно не ставили задачу на кубок. Взагалі хлопцям сказали, як хочете, так і грайте, в принципі. Не, просто відробляємо якісь комбінації, граємо, так і граємо. Ну і в Одесу, Одеса сказала, хлопці, ви приїдете туди, ми вас просто порвемо. Не то, що... Після да, нашого праця, після цього. Тим більше, ми вас на кубок порвали, ми вон там. І отут, от, це такий самий з усіх цих ігор, да? Саме такий момент, що хлопці настільки налаштувалися, а ще їхні ж вболівальники одеські, мені здається, все ж завели їх, що, то що ви там, і такі крики там були та далі. Ну вони на такому підняттю зіграли той матч, і матч був дуже тяжкий. Весь час йшов притик, це вже в кінці ми забили різницю, там зробили 2-4 м'яча різниці, навіть забув різницю. 8-4. 8-4, 4 м'яча навіть зробили. Ну до цього йшов один м'яч, нічия, один м'яч, нічия, один м'яч. І от тут хлопці проявили такий характер, проявили все буквально цей. І це не в себе на полі, коли тебе підтримують болівальники, а там. І от тут я зрозумів, що ми однозначно іменно в себе в зоні, ми будемо чемпіони. От іменно після цієї гри я вже не сумнівався абсолютно. Це, ну, це для мене особисто запам'яталася іменно ця гра. Іван Іванович. Мені сподобалося дуже багато матчів, тому що... Ну, в принципі, довго розказувати про кожний, але більше завжди береш планку тих команд, які грали в вищій лізі. Той же контингент. Я одеський матч не бачив, але, як би мовити, в запису дивився. Є контингент, домашній матч Житомир, команда вищої ліги 4-1. Одеса, дома команда вищої ліги 5-1. Львів, Холод, який йшов останній круг, без жодної поразки приїхав, і у нас було стільки 9. Один? 9-0. Оце результат на рівні саме сильних команд, які, як ми, могли викладуватися і які результати приносити. Але я хотів би, щоб ви все ж таки, Віктор Іванович, знаєте, на чому зупинився? На гравцях. Ми говоримо за все. Так, зараз. Як, чи він задоволений, наприклад, тими всіма, як би мовити, тою всією роботою, яка була проведена, і чи кожен з гравців все ж таки зробив все, на що він розраховував на них? Оце хотів. Дійсно, охарактеризуйте, якщо можна кожен так, гравців, ланки чи склади? Ну, в общем-то, по результату, как бы так просто сказать, скажем, игрой доволен. Но, конечно, у любого тренера, наверное, есть какие-то претензии. Если проводить там параллель, вот как Маурини, у него там лучшие люди в мире, он говорит, надо еще пару точек укрепить, так это вообще. Так что нам тоже как бы не то, что грех жаловаться, но всегда хочется какого-то совершенства, улучшения. Но в любом случае этот сезон, я считаю, ребята, которые были в команде, они все сделали все, что могли. Может быть, они могут больше, но как бы концовка сезона, я думаю, тут действительно расслабила ребят, потому что легко выигрывали на выезде, дома. Ну, легко это так, это когда по счету, на табло смотришь, оно легко. Но если учесть то, что они тренируются каждый день, иногда и по два раза в день,
И как бы это все, как бы легкость, она тяжело дается на тренировках. И, скажем, кого-то выделить. Вот мне бы интересно, выделить или нет? Потому что тренеры все завтра говорят, о, все, ця команда не можна виділяти. А я би виділив. Я би виділив, наприклад, я хотів би сказати, от приклад, знаєте, для мене, от тої самовіддачі є Сергій Янчик, наприклад. Людина найдосвідченіша в команді, відіграли, ви знаєте, і в великому футболі багато досягнув, і здається, він вже мав би заспокоїтися на тих лаврах, які є. Але то, що Сережа деколи витворяє під час матчу, як він іде підкати на тім паркеті. Справді капітан заводить. Так, ну ні, рибак у рибак, рибак, зараз, так. Да, так. Але знаєте, от та самовіддача, йти у м'яч, наявну травму, розумієте? Лідер. Оце лідер. Професіоналізм вищий футболіста, а не забрати ногу, а друге получить травму. Сережа цього немає. Оце приклад. І після нього автоматично ті футболісти, які грають ним четвірки, вони іначе не можуть грати. Оце приклад. Да, за Сережу Рибака, я так само думаю, кожен скаже, що він в цьому році дійсно був капітан команди, один з найкращих, такі чудові мічі забував, індивідуально брав на себе бомбардиром. Але в деяких матчах, коли треба було ще більше, що Сережа, ми знаємо, може ще більше, деколи його не вистачало. Злістів, напевно, я дивлюсь, він такий вихований, такий, так. І злістів, можливо, не вистачає. Я загально добавлю, що дуже приємно, що костяк і основу оцієї команди составив наш місцеві футболісти. Оце приємно, це дійсно правда. Яких би ми не взяли іногородніх, а ми непогано взяли хлопців, але все рівно косяк і лідерами, Віктор Іванович не дасть збрехати, правильно? Були іменно наші хлопці місцеві. Це дуже приємно. Я так думаю, що воно і надалі так, напевно, буде, що, ну, що місцеві є місцеві, і вони дійсно показали, що вони можуть на рівні боротися з любими гравцями, з любим рівнем. Да. Але потрібно віддати і нашим легіонерам, які зміцнили команду і влились в колектив. Це в нас єдиний колектив, так чи ні? Віктор Іванович. Тут ситуація з легіонерами така, що ми брали легіонерів, от, як би, ребят, ну так условно називаємо, хоча вони вже в кінці стали своїми. Да. От, ми, взагалі, брали їх для того, щоб це була перша четверка. Но тем не менее, как бы первая четверка наша, вот Янчик, Рыбак, Ткачук и Шерстнев, это действительно была все равно первая четверка. Мы надеялись на одно, но тем не менее, вторая четверка, которая состояла из, ну, как бы из легионеров тоже, там два легионера, из Львовян, три, да, да, да. Львовяне, ну и одессит позже. Дерек, да, да. Вот. Они все равно как бы оказались слабее. Хотя после первого круга уже где-то чуть-чуть выровнялась ситуация, но все равно, скажем так, если в процентном соотношении, то первая четверка все-таки где-то, скажем, процентов 60 успеха, даже 65. Вторая у нас была как бы все равно чуть-чуть слабее. Вот если этот компонент выровнять, чтобы она была такая же сильная, как первая, вот, и вот, скажем, по второй четверке, вот я сказал по первой четверке, что действительно, ребята, и взаимопонимание хорошее, и игроки хорошие, и все это нормально, то у нас вторая четверка как бы влилась, уже стала у нас как бы команда такая монолитом, это вот после одесской игры, когда у нас вторая четверка забила 3 или 4 мяча, если, да, вот, и вот тогда 4. Мы уже тогда поверили, что у нас есть две четверки, которые одна может как бы терзать, вторая добивать. Вот такое как бы и получилось. Вот к этому мы и стремились. По самоотдаче, скажем, тот же Виталий Гончар, он заводил свою четверку, тот же Саша Дерек, прекрасно они и там и Дележа, и Багряк, они все друг друга дополняли. Действительно, это была команда, когда одна четверка на поле, другие ребята поддерживают. Так что кого-то конкретно как-то сильно выделить. Ну и, конечно, считаю, вратарь тоже довольно успешно и удачно отыграл. В большинстве матчей где-то нас и выручал. Может быть, где-то не всегда было много работы, но в основном тяжело было на выезде. Тот же Сережа Парийский поначалу, когда он стоял в основном составе, тоже выручал. Тоже как бы вопросов нету ни по отношению к тренировкам, к работе. Так что тут и этот успех как бы команды. То, что бомбардирами стали, лучшим бомбардиром у нас Шерстнев и Рыбак, они по команде забили по 18 голов, но если взять там дальше, то, скажем, Янчик забил 15. Там Багряк забил 17. Да, да, да. У нас практически все. И это тем как бы опасна команда, что не знаешь, от кого ждать опасности, ну, для соперников. Вот, и вот это как бы такая вольготность чуть-чуть в нашей зоне немножко расслабила ребят, думая, так оно будет и всегда. А с Херсоном вот уже как бы чуть-чуть не получилось, где-то недооценка, где-то может быть расслабление, хотя я считаю даже в подходе
финальной пульки, ну, это уже такое, это нюанс, но тем не менее, команда, которая занимает первое место, она должна играть основную игру дома. Вот так, как сделали высшие лиги. Вторую. Я понимаю, если бы это было из трех побед, как высшие лиги, тогда а да. А почему не играли так? Ну, так они так решили. Это не к нам вопрос, так это что... Федерация. Вот. И еще я хотел дополнить еще тот момент, что, скажем, по поводу комплектации команды и даже того же тренировочного процесса, во многом мне помогал Анатолий Альфович Москалев. Это наш начальник команды, это душа нашей команды, это, я говорю, человек, который, он все знает про всех футзалистов, любого назови фамилию, он знает рост, вес, где человек играл. И, говорю, благодаря ему мы как бы провели вот такую комплектацию, что это действительно как бы моя правая рука, он и в тренировках, да, он не играл в футбол. Но насколько он понимает этот футбол, то некоторые люди, которые играют, они не понимают. Вот он смотрит, там человек, и что самое интересное, у нас совпадают мысли, вот. Там где-то подумал, нет, он слабый. Альфаш говорит, тут только я хотел это сказать. Или наоборот, вот он говорит, надо, наверное, его поменять. Или там надо минуту. Ну, так мы общаемся довольно как бы плотно, потому что он на каждой тренировке, на все выезды он ездит. Он фактически, говорю, у меня как, ну... Ну и давайте задаємо, що саме Альфою створив футзальну команду. Він фанат, він повинен. Я його називаю хрещеним батьком футзалу у нас в Чернівцях. Так, як Потаманюк хрещений батьком волейболу, то Анатолій Альфович, от, на жаль, він сьогодні не міг прийти, тому що він зараз зі студентами спілкується, якраз цей час викладає. Його заслуга в цьому успіху величезна. Огромна. Ну і, звісно, наш адміністратор Віктор Іванович, який теж все, що потрібно для команди, він завжди робить, все це, ну, в своїй, як би, іпостасі, то, що він должен. Він переживав. Да, він своє серце там порвав. А це вже є команда. От да. Команда, відки починається. Правильно, да. Футбол – це колективна гра, командна гра. Він в Одесі аж вискочив на поле до нашого воротаря. Той гол пропустив, як побіг на нього. Той дивиться на нього, Віктор, ви що, до мене футболісти нічого не кажуть. Він, воротар був здивований, бо він такого ніхто не чекав, наскільки він от, проникся був. Це ну, саме, да. Безразличних людей в цій команді нет, як ігроків, так і руководителів. Це саме головне. На завершення, дуже важливу тему давайте зачепимо, я з цього й почав. Так буде грати Меркурій у вищій лізі чи ні? Справа в тому, шановні болівальники, я поясню, виявляється, ми вас вводили в оману протягом сезону, тому що нас вводили в оману керівництво. Ми говорили, що дві путівки – це у вищу лігу і це фіналісти пульки. От. Я навіть, чесно вам скажу, проспорив пляшку шампанського, тому що сказав, ні, Меркурій вже не буде грати у вищій лізі, тому що він посів третє місце. А Іван Іванович знав. Про що говорив, а ну, дайте роз'яснення, в нас є можливість грати в вищій лізі. Тому що регламент? Регламент передбачає, що незалежно від того, яке місце займає команда у фінальній частині, це ото, що ми говорили про те, чому ми не грали перший матч на виїзді. Знову ж таки, федерація, як мовити, трошки там накрути світом, то є в регламенті. В цьому році, в крайньому випадку, було передбачено те, що незалежно від того, яке місце команда займе у фінальній частині, першочергове право залишається за тою командою, яка зайняла в своїй зоні перше місце. Тобто першочергове право грати у вищій лізі отримують переможці зон. Так, так. Ми переможці зони. Ми переможці зони. Це перше. І другий ще один нюанс, який є можливість за рахунок того, що деякі команди знялися з чемпіонату України, то федерація запрошує обов'язково і Херсон, і ну, ті команди, які завоювали, і Меркурій в тому числі. Тому у нас, я вчора мав бесіду перед вилітом президента Федерації мініфутболу України Лисничка Геннадія Анатолійовича, він вчора поїхав за кордон, і ми мали бесіду, він вже буквально в аеропорту на посадці говорили з ним за те, коли ми будемо організовувати нагородження команди. За третє місце планується вона на наступній неділі. Він особисто приїде до нас в Чернівці. Він так само поліває за Меркурій. Вони завжди, Федерація футболу, запрошувала Меркурій в вищу лігу. Це була тема і два роки назад, коли ми так само це питання піднімали. Вони бачать, як ми серйозно відносимося, яка у нас структура, організація матчів. Ми працюємо краще за багатьох команд вищої ліги по організації матчів. Тому нас чекають вищі лізи.
Нас чекають. Ми йдемо. А ми. От, конкретно скажіть, будемо чи не будемо? А ми чекаємо того, що після того, як президент Федерації приїде, вручить нам нагороди, або перед тим, ми будемо мати зустріч з керівництвом міста та з керівництвом області. І ці зустрічі дадуть нам чітку відповідь. Тому що команда «Меркурій» в крайньому випадку вже переросла, виросла з тих коротких штанішків. Наші хлопці вже не хочуть першої ліги, ті, які є лідерами команди. Ми особисто так само вже, як би мовити, насипилися першої ліги, і наша ціль завжди вища була ліга. І що зараз місто нас підтримує у нашому бажанні бути учасниками вищої ліги, і ми отримуємо відповідну допомогу. Однозначно, команда «Меркурій» буде участвувати. Не може такий клуб бути на плечах двох людей. Не може. Має бути необхідна підтримка. А якщо я наберуся за себе, за відповідь за Сергія Миколаївича сказати, а ми зараз... ну я наперед своє бачення бачу. Якщо залишиться команда в першій лізі, якщо таке станеться, так? То повірте мені, що ні в нього, ні в мене бажання немає працювати. Якщо ми будемо працювати, то ми вже тоді будемо тільки з молоді працювати, створити нову команду. Але знову ж таки, ми переросли. Але я хотів, щоб Сергій Миколаївич свою думку сказав. Да, дійсно, так як Іван Іванович сказав, що винести на плечах вищу лігу і там вмерти, ну не стоїть така задача. Стоїть задача так само отримати задоволення від гри, задоволення від того, що діти до цього тягнуться і так далі. Ну це не повинно бути. Ну, останнім сезоном моєму особистим мається навіть взагалі в житті. Ви розумієте, то трошки такий колапс, але це дійсно так є. Я якби не сторонник, є інші пріоритети, і так само є життя в мене, і так само і фірма, і родина, і життя хоча б як мінімум, я не маю там вмерти. І дійсно потрібно, а там трошки інші витрати. Роз'їзди по всій Україні. Набагато дорожчі і вступ, і офіційні там матчі, і так далі. Це вже там йдуть і євро, якісь там вже кубкові якісь зони, там і так далі. Там зовсім інший трошки рівень виходить. І тому потрібно просто ще декілька людей, підтримка, і той же, хоча б як мінімум, міста і області теж підтримка. І ми з своєї сторони зробимо для цього так само все. Тому що у нас є і досвід, у нас є те, що у нас є, те, що ми можемо. Все ми не можемо, ми все не потягнемо однозначно самі цю вищу лігу. Але з допомогою ми обов'язково потягнемо. І вроді би так, вроді би зацікавлені. Ми говорили вже попередньо з керівництвом, на закритті сезону було теж керівництво. Ми маємо ще раз сісти, тоді переговорити, і тоді буде вирішена доля «Меркурія». Оце я хотів почути, що у вас особисто є величезне бажання. Треба тільки трошки підтримки. Ну що ж, шановні болівальники, дуже було приємно нам ще раз задати цей футзальний сезон, дуже успішний для «Меркурія». От, і ви знаєте, завершуючи нашу програму, я хочу вас запросити уже восени, коли розпочнеться новий футзальний сезон, в Олімпію і спостерігати за матчами «Меркурія» у вищій лізі. Тож, до зустрічі із «Меркурієм» у вищій лізі.